Життя під щоденними обстрілами, попри те, що лінія фронту зараз проходить безпосередньо вулицями незламного міста Бахмут, в ньому залишається близько 6 тисяч цивільних. Життям їхнє існування дуже важко назвати. Це щоденні змагання за виживання. Через посилення російських обстрілів в місто дедалі рідше приїздять волонтери з допомогою, але туди доїхали наші фронтові кореспонденти. І Ольга Калиновська, Сергій Клименко розкажуть, як живе Бахмут далі. Коли під канонаду артилерійських дуелей заїжджаєш у Бахмут, аж ніяк не очікуєш побачити у пошматованому місті острівець цивільного життя. Базар, де торгують хто чим. На гучні прильоти, які щохвилини розривають повітря, тут не реагує, здається, ніхто. Життя триває, попри те, що його весь час намагаються відібрати окупанти. Продавчиня Леся посміхається до нас та покупців, хоча їй сьогодні, здається, не дуже весело. У центрі Бахмута в цю мить горить її магазин. Її оселю вже давно розбили російські снаряди. Але залишати місто жінка не планує. Принаймні доти, доки в Бахмуті сили оборони. Якщо росіяни прийдуть, то я виїду впереді них. І тоді знов назад вернусь, коли Україна зайде. Ну зараз в мене магазин горить. Нехай горить. Закінчиться війна, відстроїмо, правильно? А ось цей самий магазин, точніше те, що від нього залишилося. Він уже навіть не горить, димить. Та навіть наблизитися до приміщення ми не можемо. Росіяни потужно обстрілюють цей район. На фоні за Бахмутки бігом в стендап і женемо далі. Франсуа тоді... Ще буквально місяць тому вранці у Бахмуті було відносно тихо. Війна артилерії стартувала ближче до обіду. Нині канонада тут цілодобово. Причому працює не лише артилерія, а й стрілецька зброя. Рашисти підійшли впритул до річки Бахмутки. Власне, це геть недалеко від центру, буквально в кількох кварталах. Але Бахмут тримається. Бахмут обороняють. Саме через нову хвилю російського наступу, де, за даними британської розвідки, до вагнерівців-смертників доєдналися регулярні російські війська, волонтери майже припинили сюди їздити. Надто ризиковано та небезпечно. Основні дороги до Бахмуту з Костянтинівки та Слов'янська під вогневим контролем росіян. Та й до гуманітарного центру. Ті, хто залишився в місті, а таких, за даними поліції, близько 6 тисяч, ходити бояться. Можна не дійти. Хоча, каже Анна, у кого велика нужда, дістаються навіть із-за Бахмутки. Частини міста за річкою, яку контролюють росіяни. Доходять за Бахмутки, бо люди ще лишаються там, лишаються літні люди. Люди об'єднуються в такі вже комуни, проживають разом. І ми ведемо допомогу на кожного, не на родину, а на кожного. Волонтери наразі приїздять дуже мало в місто. Приїздять до міста, але в центральну частину міста дуже мало, бо вже тут дуже страшно, бо обстріли щоденні. В нас постійно за день може бути по будівлі 2-3 прильоти. Трішечки дісталось. Це був танчик під час евакуації поранених. Ми зробили свою справу, витягли. Вона теж зробила свою справу. Вона нас врятувала. Віктор щодня евакуйовує з поля бою поранених українських бійців. На передовій дісталося і його машині. Танковий снаряд приземлився у метрах 10 від броньованого медеваку. Для екіпажу, на щастя, все обійшлося контузіями. Хоча могло би бути гірше. Медики і все, що з ними пов'язано, каже Віктор, пріоритетна для росіян ціль. По шпиталях, по стаб-пунктах, по лікарнях. Це їх тактика – вивести з ладу медиків, щоб ніхто не міг надати допомогу пораненим бійцям, щоб не було де це зробити, бо медик на полі бою є основна мішень. Що ближче до обіду, то сильніше та щільніше накриває центр міста російська арта. Саме під таким вогневим заслоном піхота окупантів намагається просуватися вперед по 100-200 метрів. Де може. Рух ворога на цій ділянці фронту зупиняє природня перешкода – річка Бахмутка. Російські ж міни та снаряди не зупиняє ніщо. Звичайна броньована машина, яка...
Це були гради, запущені росіянами по місту, які впали метрів за 300. Саме у цей час центральною дорогою рухалося авто з цивільними. Машину посікло, водій та пасажирки живі. Одній стає зле, коли шоковані обстрілом жінки виходять з машини. У жінці, що знепритомніла, впізнаємо Лесю, ту саму, з якою вранці спілкувалися на базарі. Вона із подругами поїхала до спаленого рашистами магазину фіксувати руйнування. Дорогою звідти їх накрили російські гради. Врятував водій, який вчасно загальмував перед потужними прильотами. Попали. Все живы. Все, слава богу, машина ладно. Главное, что... Ой, фух. Это ужас. Мы постоянно под обстрелами, постоянно. А это первый раз такой сильный. У Руслани трусяться руки, у Лесі від шоку різко скочив тиск. Допомогу їй надають медики. Вкрита ковдрою жінка, трохи заспокоївшись, бідкається. Як вивезти стареньких та тварин, якими вони опікуються? Про власну евакуацію, тобто про себе, навіть після такого жінка не думає. У мене зараз животне, їх треба в домі, там, де розбитий дом, там в мене ще коти є. Мені треба поїхати, їх буде забирати. У мене сусіди там, старики. Там 5 людей живе, стариків. Їх треба вивезти теж. Я ж не лишу їх. Треба їхати, забирати їх звідти. Розумієте? Ну, як я лишу їх? Ми віримо. Знаєте, моя родина на сьогоднішній день лишається в місті так більш безпечному районі. Я сама мешканка того району, де зараз йдуть активні бойові дії. І ви знаєте, коли мені сказали, що в мене в підвалі живуть хлопці там, а я кажу, нехай вскривають двері хати, у мене багато ковдр. Українську армію люди підтримують. Я наразі живу в районі трохи безпечному, але там постійно в нас приїздять хлопці, бабусі годують пиріжками. Так, я сама роблю чай, бо змерзлі, голодні, молоді. Це місто нашого життя і ми все відбудуємо. Так, було дуже боляче дивитися, як тут це зруйновано, але ми працьовиті, ми все відбудуємо самі, аби це все скінчилось. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.